Проспект Гагаріна закрили, а об'їзд не влаштували. Дорожники вирішили одночасно ремонтувати кілька сусідніх магістральних вулиць. Через це у місті утворилися величезні затори. Ділянку проспекта Гагаріна між Державінською та Малом'ясницькою ремонтники перекрили минулого четверга. З того часу інспектори ДАІ направляють машини у бік стадіону «Металіст». Там на водіїв чекає інший неприємний сюрприз. Вулицю Кірова, як і Московський проспект, також ремонтують. Тому автовласникам замість проїзду доводиться стояти у заторах. Дуже погано. Великі пробки. Таке відчуття, будто ніхто не працює, а всі тільки їздять. Та ніяк, погано. Везде пробки. Абсолютно погано. Ну вот видите. Да, ужасно просто. Перекрыты основные направления по Московскому, Плехановская, Гагарина по ремонтам. Надо было распределить как-то. У міськвиконкомі визнають, технічна накладка з об'їзними дорогами дійсно мала місце, але у вихідні дні. Зараз же, кажуть чиновники, рух транспорту організовано на достатньому рівні. Ситуація відсутності об'їзних путей дійсно мала місце в вихідні дні. Это было связано с тем, что у нас одновременно наложились схемы объездов по трем объектам. На сегодняшний день пропуск общественного транспорта осуществляется, вы видели, наверное, через пандусы, через Гагарина. Кирово-Плехановская открыты, и объездные пути в рабочие дни, когда максимальный наплыв транспорта организован полностью, то есть объезды есть. Хотя, опять же, в связи с тем, что продолжаются дорожные работы, есть некоторые неудобства. Те, що чиновники називають незручностями, присутні не тільки в районі Металіста, а й на об'їзній дорозі з іншого боку від проспекта Гагарина, кажуть водії. Там, за їх словами, рух уповільнюється через поганий стан дорожнього покриття. Автовласники радять керівникам міста перейняти досвід сусідніх регіонів. В Дніпропетровську у нас беруть участок, ограждають, одну частину під проїзд, втору частину зроблять, тобто участками. А в Харкові, я смотрю, як будто весь город одновременно вирішили відремонтувати. Це неудобно, це як-то не технологічно. У мерії тим часом обіцяють відкрити рух транспорту по проспекту Гагарина з 11 вересня. Юрій Котляр, Марина Ніколаєва, Дмитро Семенов, агентство телевидения «Новости».